вітання. Це програма «Громадський контроль». Традиційно спілкуємося на актуальні теми. Сьогодні у нас у гостях Русняк Михайло Іванович. Вітаю вас. Це заступник начальника відділу із запобігання надзвичайних ситуацій Мукачівського районного управління ДСНС України у Закарпатській області. Тема у нас надзвичайно актуальна і цікава. Опалювальний сезон. Так, зараз якраз починаємо переходити до нового. В нас ділиться взагалі періоди на весняно-літній і на осінньо-зимовий пожежно-безпечні періоди. І от якраз ми вже в цьому місяці почали переходити, трошки змінювати формат роботи, працювати більше з населенням, працювати більше в місті, працювати більше з людьми. Організаціями. Так, більше з організаціями і говорити про пожежну безпеку в побуті, про пожежну безпеку та готування до опалювального сезону. Обов'язково з вами сьогодні ще зачепимо тему блекауту, адже, на жаль, вже другу осінь, другий опалювальний сезон у нас буде проходити саме в таких реаліях. Але давайте почнемо із того. Які основні причини того, що в опалювальний сезон набагато більше якось пожеж, більше якихось таких трагічних наслідків? Ну, дивіться, насправді їх не так більше, як вони більш трагічні, більш небезпечні, тому що в нас, от, до прикладу, в нас того року було зафіксовано на території 766 пожеж в загальному. З них тільки 100 пожеж були в житлових масивах. Але це пожежі, де найбільший відсоток загинувших людей, це пожежі, де найбільша кількість збитків від пожеж, це найбільш небезпечні пожежі. До прикладу, цього року в нас вже було з початку вересня, в нас вже було зафіксовано декілька пожеж саме в житловому масиві. В нас буквально декілька днів назад через порушення правил пожежної безпеки загинула людина. У нас вже був перший випадок, на жаль. Ну що ж, дуже багато проводимо роботи по профілактиці. На жаль, інколи цього не вистачає. Але, тим не менше, в нас досить такі високі показники. У нас безліч рейдів по населених пунктах, в нас безліч відпрацювань. Ми проводимо дуже багато роботи з дітьми, проводимо акції «Запобігти, врятувати, допомогти». Ми нещодавно відкрили... У нас на базі 9-ї пожежно-рятувальної частини ми відкрили клас безпеки, де ми безпосередньо запрошуємо дітей, щоб вони познайомилися взагалі з професією рятувальника, і збираємо їх потім в класі безпеки, щоб більше в ігрових формах, щоб більше розповісти, донести про правила пожежної безпеки, як в школі, так вдома. Я пам'ятаю, школи правило не гратися з сірниками, все. Єдине було таке правило. Так, ну, що стосується дітей, там правил не настільки багато. Вони також є, тому що часто діти не розуміють свої проблеми. І для них, як ви кажете, гратися сірниками – це цілком нормально. Ніхто там до них не довів, ніхто їх не попередив, ніхто з ними не пропрацював, що це робити категорично не можна. Але ми в такій от ігровій формі стараємося якомога більше дітей прив'язати до того, щоб вони були більш обізнані іменно в аспекті пожежної безпеки, щоб вони не губилися в таких десь небезпечних ситуаціях. І десь ми ставимо велику надію, що ця профілактика дасть свої результати в майбутньому. Але не тільки діти, а часто і дорослі, на жаль. В більшості випадків, напевно, є саме порушниками правил пожежної безпеки. І от в опалювальний сезон, які найбільш поширені порушення? Що призводить ось до таких трагічних наслідків? Ну, дивіться, є декілька причин пожежі основних. Перше – це в нас коротке замикання електромережі, побутових приладів. Що це собою? Взагалі, що це таке? Люди користуються неякісними обігрівачами, люди користуються якимись зламаними, недобре відремонтованими засобами обігріву, саморобними. Так, в нас бували і такі випадки, бували б у нас пожежі, коли людина
ну, сама зробила якийсь собі обігрівач, і це закінчувалося досить таки трагічно. Потім в нас є таке, що більше майже буде стосуватися людей, які курять в ліжку. Навіть такі є? Так, в нас є й такі, і це нерідко є фактом, коли це закінчується дуже трагічно, особливо, якщо це людина буде трошки в алкогольному стані. Дуже такі випадки часті бувають. Потім в нас є дуже такий небезпечний іще чинник, як чадний газ. Перед опалювальним сезоном, коли ви готуєтеся, і після закінчення опалювального сезону, ви маєте перевірити в себе газовий котел, системи вентиляції, кондиціонування. Також ми рекомендуємо облаштовувати в себе в домі. У нас є вже, скажімо так, дуже багато засобів, які працюють автономно, які не є такими дорогими. Є датчики, які сигналізують саме чадний газ. Тому що чадний газ, він є найбільш небезпечний. В нього немає ні кольору, ні запаху, ні, ну, ми його не відчуваємо і не бачимо, цей чадний газ. А він дуже часто стає саме летальні випадки, дуже часто зв'язані з чадним газом. От ви говорите про те, що ви часто проводите рейди. Так. А чи є якесь покарання, от якщо ви прийшли, виявили, що неналежні умови, неналежні правила? Там. Дивіться, зараз ми проводимо рейди дуже багато. Просто в нас ще зараз зберігається досить висока температура, і більше ми зараз проводимо роботу саме в екосистемах, тому що найбільший відсоток з усіх пожеж – це саме пожежі в екосистемах. Звичайно, що за це вже передбачені штрафи. Це штраф від 3060 гривень для непосадової особи до 6120 гривень. І для посадової особи це може бути штраф до 12 тисяч гривень. За спалювання сухої рослинності, трави з порушеннями правил пожежної безпеки. Потім ми заходимо на підприємства, ми заходимо в садики, ми заходимо в школи, працюємо з дитячими колективами, з колективами вже викладачів, вчителів в школах, з трудовими колективами на фірмах, проводимо з ними різні заняття, проводимо навчання, евакуація, правила користування з первинними засобами пожежогасіння. От ці всі роботи у нас проводяться і проводяться в нас стабільно. От якщо брати рейди, то від початку року у нас вже більше, ніж 300 рейдів. Це досить такий, ну, немаленький показник. Це рейд, він більше являє собою так, що ми там десь заїхали в якусь одну територію, одну частинку міста чи одну частинку якесь село, старостинський округ і опрацювали його. А в нас є також ще плани відпрацювання на кожен місяць. Поза планом відпрацювання, якщо ми бачимо, що великий показник пожеж, великий показник загинувших, то ми додатково поза планом ще проводимо відпрацювання. А якщо ми проводимо відпрацювання, це більша кількість задіяних людей, це більше охоплення території, це більше проведення навчань, більше проведення виступів, також друковану продукцію. Ми проводили і такий масштабний. У нас був проєкти, де ми дарували людям іменно ці сигналізатори чадного газу, наголошували, робили, ну, за дозволу самих власників квартир, домів, ми приходили до них, ми розказували, які порушення явні в них є, як їх усунути, як не допустити пожежі. Тобто робота проводиться і проводиться така, я би сказав, ну, велика, колосальна робота. Проводимо з людьми. Користуючись можливістю, от ми з вами зачепили тему спалювання листя, так? Ми так само часто про це знімаємо. І коли ми навіть з вашими бійцями ДСНС ходили на рейди, люди кажуть, а що мені з тим листям робити? Можливо, давайте їм порадимо, що їм робити з тим листям? Порадимо. От якраз буквально недавно я так читав в інтернеті, в нас є наш молодий, дуже такий вже відомий, винахідник, який робить з листя бумагу, так, екологічно чисту, яка є набагато краще, вона розкладається,
Прошу, треба тільки зайти в інтернет. Навіть згадала Валентин Фречка. Та, Фречка, так. Зайти в інтернет, подивитися, тому що він вже, я так, наскільки я знаю, він почав вже свою діяльність у нас на Закарпатті. Зв'язатися, здати. І передавайте. І передавайте, і робіть добру справу. Якщо ні, це все можна, це все пере... Компостування, знаю. Компостування, так. Це все переробляється, перегниває, і маєте от компостування. Тобто я взагалі не бачу в цьому таку велику проблему, як спалювати саме це листя, яке при спаленні виділяє ще й небезпечні концентрації речовин, які шкідливі для, в першу чергу, для того, хто їх спалює. Саме так. Опалювальний сезон 2023, як ми вже й говорили, на жаль, в умовах блекауту у нас буде. Як от є, можливо, досвід попереднього року? Як блекаут на це все вплинув? Ну, дивіться, ми, що стосується нашої роботи, ми її завжди проводимо, незалежно від того, в нас є світло, нема світла, ми завжди готові прийти на допомогу, в нас завжди діють наші гарячі лінії, вони, незалежно від того, чи є світло, чи ні, вони завжди працюють, завжди до нас можна додзвонитися. Що стосується, що ми ще робимо, в нас є пункти незламності. У нас зараз з 1 жовтня починає функціонувати 7 пунктів незламності, які відносяться саме це наші від ДСНС по Мукачівському району. Також я знаю, що готуються, тому що ми проводили вже обстеження цих пунктів незламності, як наших, так і ті, які належать до органів влади, наскільки вони безпечні по пожежним нормам. Також немало важливо, тому що майже кожен пункт незламності обладнаний генератором, і там є певні свої умови безпечного використання. Тобто з 1 жовтня в нас вже є забезпечено, от, що стосується для людей, на забезпечені пункти незламності з 1 жовтня вони починають працювати. Ми готові вже будемо приймати людей, якщо буде така необхідність. Ну, необхідність, на жаль, я думаю, буде. Можливо, наостанок хочете додати нашим глядачам якісь основні правила, знаєте, так, не те, щоб їх насварити, але застерегти. Ну, дивіться, якщо ми беремо пожежну безпеку в побуті, я би всім рекомендував і дуже просив, хай правильна підготовка до опалювального сезону, якщо це в нас газові котли, обслуговування їх, обслуговування якісне, проведення очищення вентиляційних каналів, якщо це в нас печі, котли, це правильне їх облаштування, це всі димарі, димоходи, вони мають бути проштукатурені, вони мають бути побілені, в них не має бути ніяких тріщин. Потім біля кожного котла, який безпосередньо на дровах чи на твердопаливних елементах, має бути перед топкою, має бути відповідно металевий лист, який убезпечить від займання підлоги, якщо є така необхідність. Дуже велику хотів би таку приділити увагу, як виховання молодого підростаючого покоління. Не тільки ми, а й батьки мають як і володіти, так і передавати ці знання дітям. Більше це можна проводити легко і в ігровій формі. Запрошуємо всіх до нас на екскурсії, запрошуємо нас всіх в клас безпеки. Ми з радістю поспілкуємося, поговоримо, розкажемо, може чимось цікавим з нами поділяться, розкажуть. В принципі, ми на своїй роботі, ми як напрямок профілактики, так напрямок реагування, ми завжди готові і завжди прийдемо на допомогу. Дякуємо вам за те, що сьогодні завітали до нас і трошки нашим глядачам деталі розповіли, як себе поводити, як себе оберегти. Ми на цьому будемо завершувати нашу програму. Це був громадський контроль. І до нових зустрічей на нашому телеканалі.